Після варварського захоплення Росією українських кораблів вся країна стежить за долею полонених моряків. 24 українця, серед яких 6 поранених, перебувають в полоні окупантів. Наймолодшому з них не виповнилося й 19 років. За кожним ім'ям ціла історія, мрії і своя мотивація служити Україні. Кожного з них чекають вдома рідні та друзі. Подробиці в сюжеті. Відмінник Одеської морської академії, контракт з ВМС, 3 місяці служби на катері «Бердянськ», бойове хрещення, поранення та полон. Таким запам'ятає своє 18-річчя одесит Андрій Ейдер. Рідні кажуть, Андрій з дитинства мріяв служити саме на флоті. Про те, що сталося з сином, батьки дізналися зі ЗМІ. Зараз все, що відомо родині, що хлопець перебуває в Керченській лікарні, а востаннє рідні з ним спілкувалися близько тижня тому. А вже з лікарні він телефонував своїй нареченій. Нам він всім подзвонив приблизно однаково. Просто подзвонив запитатися, як справи, як то, як все, що в нього перехід, що їх перебазовують в інше місце і там вони будуть зимувати. Ще один поранений 24-річний матрос, також з Бердянська, Андрій Артеменко. Його мрія дитинства – побачити весь світ, тому прийшов на флот. З моменту захоплення і поранення тільки його дівчина Марина змогла поговорити з хлопцем. Родичі Андрія досі достеменно не знають, де він і в якому стані. Інформацією володіють те, що володіють усі. Тобто я качаю інформацію з інтернету і інформацію, що по телебаченню. Тобто все, більше нічого не знаю. Однак рідні полоненого українця зберігають спокій і чекають Андрія і всіх захоплених моряків. Та нічого, держим за його кулаки. Вся сім'я держим за пацанов кулаки. Надіємося, що скоро вони будуть вдома на Україні, що розрішиться цей конфлікт. І всіх ждемо пацанов вдома. Надіємося тільки так, я ж кажу, держим за їх кулаки. Гордимося сином, всіма пацанами. Одесит Василь Сорока – найстарший з поранених моряків. Йому 27 років. Вдома його чекає дружина та син. Цими днями вони відзначають дні народження, але через полон привітати їх він не зможе. Батько молодшого сержанта каже, вибором сина служити батьківщині пишається. Що значить боялися відпускати, що відпускати? У нас в країні йде війна. Тож створимо цю країну боронити. Понятно, що війна для багатьох і не починалася, але я дякую всім хлопцям, які сьогодні, незалежно де вони сьогодні, військовополонені в Криму, чи вони сьогодні на Донбасі. Гордимося всіма, хто став на захист нашої держави. Богдана Небелицю, командира катера «Нікополь», вважають особистим ворогом Путіна. Це він був одним з тих курсантів-нахімівців, які не зрадили присязі у 2014-му. Мати Валентина каже, стати військовим вирішив ще в школі. Побачили по телевізору, що вони заспівали гімн. І тут уже дзвонки до нас. Давай дзвонити нам, знайомі, друзі всі. Говорять, ми бачили Богданчика. Ми бачили по телевізору, я кажу, і ми теж бачимо. Тепер Богдан знову в Криму, але тепер вже не як курсант, а як захисник України, поранений і полонений окупантами. Мати досі не може поговорити з сином, але дякує за увагу і сподівається, що скоро зможе його побачити. Побачили по телевізору, що вони заспівали гімн. І тут уже дзвонки до нас. Давай дзвонити нам, знайомі, друзі всі. Говорять, ми бачили Богданчика. Ми бачили по телевізору, я кажу, і ми теж бачимо. Окрім спільної біди, родини полонених об'єднує ще й гордість за своїх синів. Їх 24, і вони в оточенні ворогів. Але точно знають, за кого вони воюють і хто їх чекає вдома. Бог дав, щоб вони всі живі хлопці, і щоб усі із моїм сином вернулися в Одесу. Всім хлопцям бажаю, щоб здоровими вернулися вони додому.